Слабый! Вы пришли? Что? Мало? Это же слабый! Причем у нас и завтра не было. Что ты наказываешь? Вин? Вин? Політична партія, опозиційна платформа «За життя» порушує всі норми політичних партій. І вона не може працювати в Україні, тому що лідери їздять до Росії, спілкуються про щось. Тобто це агенти ФСБ. І вони не повинні бути в нас і в Україні. Хлопці та дівчата, проведемо зараз невеличкий флешмоб для ОПЗЖшників, які злякались та втекли. Ми підготували стікера і ось такі невеличкі графіті на той стороні, напис «Україна або смерть». І там є вісіліця. Манекен, який зроблен з триколору, триколор, який вбиває наших українців, який знищує нашу Україну вже понад 6 років, а то й надалі. Тому ось така віселиця і у манекена в руці червона кулька. Тому політична партія, яка повинна захищати українські цінності, українську незалежність, вона ходить на колінах до Путіна та вітає Росію з Днем Росії. Яка сидить десь у Нідерландах, розповідає, що робити активістам, які, так кажучи, подивились відео та довіряють їм. Але чомусь він їх посилає на такі акції, які, яка була в Києві, де купили ветерани Азову у метро. А били вони українські прапора. Ветерани Азова били українські прапора. Тобто, це все не розуміє, що вони знаходяться в руках, що за прапор, який вони... За пам'ятак, чужине!